Вечір на хвилі найтеплішого полюсу планети і також телеканалу 402. Тут, як завжди, починаємо купу грошей. Я Віка Петрова, Рома Трач, за камерою Андрій. Сьогодні говоримо про болісну тему для Івано-Франківська, про братів наших менших. Ну, і це не зовсім таракани, хоча до них так і відносяться, як до тарганів. Це ми будемо сьогодні говорити про собак. У нас сьогодні перший гість – це Наталка. Прізвище зараз там знайду, де це є. Кочук, правильно? Когут. Тут. Наталка Когут займається славнозвісним домом сірка. Його знають не тільки Івано-Франківська, але й за межами, тому що я на вас вийшов через своїх друзів. Там в нас ще був такий в ефірі Міша Шпір з Леною, туди до вас їздив, возив, купив всяких харчів, кормів і все решта. Вони на вас насправді вивели. Отже, ви волонтерите, ви прийшли до нас теж з собакою. Зараз Андрій її теж покаже. Ну, а радіослухачам скажу, що це собака така бездомна, і вона абсолютно незряча, і ми, можливо, сьогодні би дуже хотіли, щоб хтось її забрав сьогодні після ефіру до себе додому. Наталко, привіт. Доброго вечора. Ну, розказуйте, як ви докотились до такого життя, що ви не скільки заробляєте гроші, а скільки витрачаєте чужі гроші, чужі, але на таку свої, добру, свої, на таку добру справу. Справу. Та, насправді, моя мама до сих пір може пережити це, тому що закінчити юридичну академію і працювати в прокуратурі, залишити це все діло. Хлібосольну посаду, певно? Та, гарну посаду і піти до псів. Ну, моя мамі пояснює, що я займаюся тим, чи мені подобається, що мені приносить велике задоволення, і я знаю, що я живу не просто так, протираючи штани собі на сидінні, а я роблю добру справу, допомагаю братам нашим меншим, тому що мало хто хоче займатися такою справою, тому що на це треба час, це треба мати залізні нерви, тому що наші телефони кожного волонтера вони не замовкають. Кожен день збитий пес не один, кожен день викинуто собаки, кожен день хтось від'їжджає за кордон і нема куди подіти собак. Ну і сама перша проблема безпритульних тварин – це ми, це людський фактор, ми викидаємо те, що нам не потрібно, як сміття, і не думаємо про те, що то буде плодитись і завдавати шкоду потім нам самим. Ну а чому така біда? От мене на дітське, я спеціально собі записав це питання, звідки беруться ці всі пси? Ну ви вже в принципі відповіли, а є якась відповідальність взагалі кримінальна, ну будь-яка, ви як юрист, от взяв відповідальність пса, є, так. Але вона настільки мінімальна, що людина не несе покарання, настільки жорстокі, щоб її зупинило це робити. Наприклад, пес, який може бути побитий господарем, він може тільки заплатити штраф до 85 гривень. Це буде адмінпокарання. У вас були вже такі процеси в Україні? Це дуже важко довести. В Україні була взагалі така історія? Є процеси в Луцьку, може ви чули, що там закутували котика діти, школярі, і це вони показували через інтернет. Вони понесли покарання, але, кажу, довести до кінця справу дуже важко, тому що базова, доказова база дуже важка. Ну, будемо, і скільки будь ласка, та писали петиції зі Львова, люди писали петиції про зміну кримінальному кодексу цієї статті, щоб внести більш жорстке покарання, як це є за кордоном. На жаль, Верховна Рада це ще не затвердила. Ну, ми поза ефіром з вами говорили, що в нас ще, правда, є купа питань в Україні, зокрема, і сиротинців, де люди, ну, де з людьми купа є питання, тут ще й собаки, і я вже дивлюсь на цю собачку, яка незряча і побита, і вся ну, це Андрій покаже потім на каналі 402. Наталко, давайте все-таки наша програма про гроші. Ми повинні цю тему розкрити. Звідки ви берете гроші? Звідки беруться ваші волонтери? Це неприбуткова організація. У вас мають бути якісь люди, які там прибирають, які охороняють, вкручують лампочки, фарбують. Ну, якісь гроші ви їм повинні ж платити. Ну, це, ну, в будь-якому випадку якісь мають бути. Чи то все виключно волонтери і ніхто ніякого ні цента не отримує? Більше року це було все на волонтерських засадах. Так. Тільки після того, як ми напрацювали якусь базу благодійників і нам почали довіряти, тому що дуже важко знайти людей, які будуть постійно тобі надсилати кошти, і ти на ці кошти можеш розраховувати. Тому що одноразова допомога, вона не є допомогою, а вона є допомогою на якийсь певний час, там, на день, на два. Ну і завдяки тому, що наші волонтери вчасно подавали звіти, показували прозорість нашої організації, у нас вже є такий непоганий, скажімо, косяк благодійників, які передають непогані суми, на яких ми можемо зараз людям проплатити заробітну плату, брати в оренду цей притулок, який ми землю, на якому зараз знаходимося на землі, і годувати тварин, тому що у нас загальна кількість тварин всіх притулків – це біля 500. Це 200 загвіздя, 200 калуш, 100 в павлісті і ще вольєрна перетримка біля 50 собак.
Тобто це все треба це, годувати. Це все орендована площа? В Калуші це державний притулок, але цей державний притулок ми годуємо і здійснюємо там відлов і стерилізацію за кошти благодійників. Скажіть, будь ласка, а в Івано-Франківську місто вам не намагалося виділити якусь площу під вашу історію? Насправді? Тільки зараз ми добилися земельної ділянки, ми 5 років шукали і нарешті на 5-й рік знайшли і знайшли під лісом. І наскільки мені вже відомо, з понеділка ми маємо вже заїжджати технікою, розчищати територію. Це буде під лісом. Орендована площа, чи вам її дарують? Територія, яку нам дають на довгострокове користування 20 років. На 20 років. Що потім, невідомо. Ну, 20 років це все-таки великий термін. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що у вас більше 500 собак. Скільки обходиться в середньому існування ваших центрів в місяць? Ну, я не буду питати, скільки обходиться одна собака, тому що це дуже складно порахувати. Це не є складно. Ми на один притулок, будь ласка, 200 собак, значить, на цих 200 собак нам треба 18 мішків крупи, це ячмінка або пшено, і нас йде десь приблизно на 15 тисяч гривень ковбаса ми закуповуємо, списані по 10 гривень, або беремо телятину по 6-7 гривень, також обрізки. Тобто, порахуйте, це десь 2,5 тонн, 3 тонн м'яса ми використовуємо на собак. На місяць 2,5? На місяць, так. І всякі там крупи. Це десятки тисяч гривень у місяць? Це приблизно до 25 тисяч гривень обходиться 200 собак. Ну, я скажу, що це непогано. Ну, зараз Вони достойно виглядають, повірте, та, ну, що за $1000 народ, ви чуєте? Тисяча баксів, це, ну, насправді, там, 10 людям скинутися по $100 в місяць, і буде щастя цим цуцикам, які, ну, от, за якими опікується сама Наталка. Скільки волонтерів у вас зараз? І скільки найманих працівників? У нас волонтерів приблизно 12. А працівники, які стоять на зарплаті, троє. Ну, я розумію. Я ідіотське питання зараз задам. Я би, ну, не знаю, хотів би побачити. Яка зарплата? Ні, не ваша. Мене це не цікавить, насправді. Ви підете до нас працювати на вольєр? Я впевнений, що у вас все, ну, ви самодостатня особа. Мене цікавить, от, відносини з податковою інспекцією, ваше відношення взагалі до цієї ситуації, що є мінімальна зарплата. Ви якось це маєте показувати. Ми показуємо все. Тому що ви займаєтесь дуже благою справою, що при тому треба платити. У мене такий дотошний бухгалтер, що вона ніколи не буде робити те, чого заборонено законом. Тобто, якщо ми взяли людину на офіційне прилаштування, то ми маємо показати все. Угу. Поставити на повну ставку. У вас зараз є вакансії? Так, у нас є вакансії. Оголошуйте, будь ласка. І можете зразу казати з цефіріну, може хтось чує. Люди, це насправді класна робота. Ну, якщо ви любите... Я кошатник. Кошатник. У мене котяра один, другий, третій. От зараз і дома в мене живе тут на Івасюка, чорний кіт, чудо звати. Ну, собаки то собаки. Але от, будь ласка, озвучте. Можливо, хтось почує. З переїздом на новий притулок, це десь відбудеться через 3 місяці. Тобто нам потрібен буде охоронець, навіть 2, тому що вони мають працювати по зміну. Нам потрібні будуть люди, які будуть прибирати вольєри. Ну, це все залежить, як буде в них розписаний розклад, чи через день, чи з день. Ну, це мінімальна заробітна плата, це 100%. Це 3200. Плюс бонуси. Бонуси можуть бути до 2000. Отже, народ, якщо хтось хоче практикуватися з собаками, ну, там навіть охороняти, ну, охоронці, я так розумію, все одно балду ганяють, можуть заодно щось може ще робити. Так. Коли готувався до сьогоднішнього ефіру, я ще хотів запросити ветеринара, ви нам пропонували, от, зокрема, Олега Лисака і ще Руслана Кудла. Та. Ну, на жаль, вони не змогли прийти по певним причинам. З Олегом я домовився через 2 тижні. Прекрасно. Що він у вівторок, майбутнє, наступний там прийде. Руслан категорично відмовився. Ну, це їхня справа, насправді. Розкажіть про тих людей, які от таку посильну допомогу роблять. Це ветеринарні клініки, які дають вам допомогу в кредит. Так, це люди, це які відгукнулися, тому що не кожен захоче брати такі суми, які ми зараз маємо в боргах. Наприклад, Олег Лисак до січня місяця ми мали у нього борг до 40 тисяч гривень. Вже під кінець січня ми трошки гасили, знову потім набралось 50 тисяч. Ну, все, що гаситься, у нас набирається за тиждень новими собаками. Тож, то, що гаситься, виходимо... Та що ж за біда так. Така? Ну, кожен день на створини по 2-3 собаки каплюються, лікуються. А куди, ну, чекайте, ви кажете, щось гаситься?
гаситься, ну вони кудись розсасуються. Яким чином не ви... набирають собак? Так, я розумію, а куди? Куди? Хто забирає якийсь спосіб цього всього роздачі? Що, наприклад? Ну, роздача собак. Одна зараз от сидить ця собака. Я маю на увазі, якщо сума мене боргу була там 40 тисяч, 50 тисяч до січня, тобто там 20 тисяч там людина одна погасила, у нас вже списано 30 тисяч, да? Через день 2-3 в нас вже набираються ще вже нові собаки, які поступають до нас. Тобто це якщо... Підліковуєте та, в кредит. Так, цуцик, який має парвовірус, він лікується дуже дорого, там день 350-400 гривень обходиться, а він лікується мінімум тиждень. Рахуйте, яка сума на одного цуцика виходить. А в січні у нас одночасно лікувала 7 цуциків з парвовірусом. В день виносить десь 2,5 тисячі гривень. Один що день. Таке парвовірус? Це кишечна інфекція. Від якого собака гине, ну, дуже от швидко. Я там от був зараз на сайті, там, що ви пристроїли більше 500 тварин. Це за 2016 рік. От за статистику 2014 року було прилаштовано 465 собак, 121 кота, ну кіт. Одна черепаха і одна шиншила. Це 14 рік був. Так, тоді в нас курс долара був зовсім інакший. Це так само тоді обходилось десь $1000 чи трошки вже дорожче? Годівля. Да, оце, ну, тут трошки 2400, менше, трошки менше, бо трошки пшено менше. Було по 3,60, а ми зараз пшено беремо по 5,80. Ви виходячи бухгалтерії, ви все так. Абсолютно розумієте. А коти, от ви кажете, що ви більше про собак, а от котяри для, що? От котів в нас ще нема притулку, але це все в процесі, ідеї є, головне знайти людей, які би зайнялись оцим окремим напрямком, тому що це все мають бути руки, ноги і голова світла. І коти в нас на притулок не попадають, оскільки в нас собаки, тобто вони будуть... Ну... буде м'ясом кускусь. Ходячим, так. І ми шукаємо людей, які беруть на перетримку додому. І в нас є такі волонтери, там, може, штук 15-20 людей, які завжди погоджуються брати котів на перетримку на квартиру. А що і означає перетримка таке? Це тварина живе десь 2 тижні, місяць у людини до прилаштування. Угу. Ну, я так скажу, в Москві був часто в свій час, потім була така практика в Києві, був в Москві кошкін дом, в... На Подолі був якийсь кафе, теж щось пов'язано з котами. Там було штук 50 котів, які просто там жили неподалік там від Андріївської церкви, але трошки нижче, ну паралельної вулиці. От і люди туди і або приносили, або забирали. Ну я сам ресторатор, не скільки радіоведучий, скільки ресторатор, зрима з гніздечком на Франківську. Була теж колись таке бажання там з котами цими займатися. Ну, друзі, можливо. Хтось хоче зробити Івано-Франківську перше котяче кафе. Я, правда, не знаю, як people буде до цього відноситись, що буде все м'явкати, лазати, ластитися, хотіти молока. Львові, от, і все решта, там як санстанція до цього віднесеться. Ну, насправді, як бізнес-ідея, можливо, є хорошою, а можливо, ні. Можливо, ви щось прокоментуєте з цього приводу. Я порекомендую відкрити котячий готель, тому що собачий готель відкритий вже у нас по Тесменецькій трасі. І люди можуть прийти свою собачку з паспортом, має бути паспорт, де є відмітки всі про щеплення, вона може віддати тварину на деякий час і заплатити за це гроші. От, зараз цю тему дуже хочу затягнути, серйозно так, бо це про гроші. Так. Мій кум Сергій Гілярний в Києві, під Києвом, в нього є в Ірпіні Требуче дресирувальний центр Дред. Він же займається і готелем, це його так, бізнес. Насправді, я сьогодні теж хотів на програму затягнути когось з людей, які займаються дресируванням. Насправді, народ, тут, ну, я відчув, що тут голе поле. Тобто вони є, але їх мало, і вони щось там бояться, ну якось вони от, немає площадок оцього всього. Прокоментуйте це питання. Питання. Це про бізнес якраз. Питання де, є площадок ніша. Для вигулу піднімалося ще в 2011 році, як ми тільки засновувалися. Тобто було питання притулку і питання площадок для вигулу. Ну, ви маєте на увазі муніципальну так, площадку, а я говорю про комерційну. Ну, для того, щоб хоча б для комерційну, треба і мати муніципальну, щоб люди вибирали, хочу я свою собаку вигулювати там, або я хочу віддати собаку за гроші, але мати результат, і собака в мене буде дресирована і буде ходити розумною. Та? Тобто має бути завжди порівняння. Чи я хочу мати погані умови, чи я хочу мати гарні умови і результат за гроші. Ну, і все. На це питання на рахунок цих вигулів було десь рік-півтора потрачено, і все впусту, як завжди. Але ця ідея з готелем, який тільки відкрився, також вона винашилась 5 років. І вона має зараз комерційний успіх. І вона вже успіх. Є. Та, має успіх вона, комерційний? Вона тільки почалася, не знаю, наскільки там все завантажено. Я була десь на початку тижня, там десь було 4 або 5 собак.
Угу. Будь ласка, я спеціально зараз, друзі, я не перериватимусь на рекламу, тому що у нас дуже мало часу. Наш наступний гість буде керівником КП «Полігон». От я хочу, щоб ви розказали про непрості стосунки КП «Полігон» і бувшого керівництва. І я так розумію, що до нас прийде вже зовсім інша людина, Юрій Мороз. Я знаю, що ви до нього ставитесь дуже позитивно. Ну, так, розкажіть, ну, я маю велику повагу до нього, я дуже позитивно до нього відношусь, тому що дійсно з ним співпраця дала великий результат. І це навіть люди можуть побачити, тому що при його керівництві центр для проведення стерилізації, стерилізаційний центр у на Чорновола 155, це Віварій, там зараз зроблено ремонт. Ті умови, які були 5 років назад, ви побачили, ви в житті там не відвели собаку, навіть безпритульну, і не простерилізували, тому що умови були дуже погані. Була антисанітарія, цей запах неприємний, забита каналізація, тому що собаки живуть в боксах після стерилізації і мають перебувати 5, тоді вони перебували від 5 до 7 днів, тому що не було шовного потрібного матеріалу, був старий шовний матеріал, його треба було ще 7 днів знімати. І собаки жили в тих боксах, тому, вибачте, гній, фекаліях, так. І годування там було не дуже гарне, так, і умови погані. Так. Зараз це все прекрасно, там плитка, так, там ремонт, новий цей кабінет для операційної, запаху нема, всі прекрасно працюють, в будь-який момент люди приймають собак. Що це була за історія? Був пост такий на Фейсбук, його поширив мій товариш, це ресторатор, гость Женя Казаков, що собак перетирають на корм для курей. Так, це знов-таки все було на початках заснування нашої організації. Це оця боротьба була між владою і організаціями, які виступали за права тварин. Тобто тоді, скільки просили волонтери дати земельну ділянку під притулок, щоб вирішити питання безпритульних тварин. Саме способом стерилізації. Стерилізації і притулків. Ну, нас ніхто не чув тоді. І тоді показували цей ролик, де наша волонтерка каже такі слова, що всі європейські страни давним-давно перейшли на стерилізацію і притулки, як це зробила наша Польща, за 10 років добилася чистоти на вулицях, то інший у нас репортаж пана Саєвича показує, що Європа використовує такі методи, як ми, що вони здають трупи собак на переробний завод і роблять з цього корм для курей. Ну, тобто собак було навмисно вбивали, труїли і потім... Там не те, що було навмисно, вони вбивалися. Вони просто масово евтаназовувались і все, тому що не було вигідно простерилізувати тварини, випускати її в місто. Краще дати більше наркозу, собака помирала і її відвозили в холодильник. Хорошо. І потім здавали. Ой, на... Ви скажіть, будь ласка, але ж може бути така, набереться критична маса псів, яку ви там не зможете вже стерилізувати, не зможете роздавати. Що тоді далі? Як це ми не зможемо стерилізувати? Стерилізувати будемо завжди. Ми тобто для цього ви маєте величезну віру. Про віру, будь ласка. От наша собака, ми там її жартома назвали Фіона, тому що вона страшненька і вона сліпа. Ну, і віра їй гарна йде, можливо. Друзі, хто хоче собаку сліпу, не зрячу, розкажіть про неї. Ця де вона собака взялася? Була знайдена 2 дні тому. Вона переходила дорогу, я призупинилась, побачила, що собака сліпа. Ну, як завжди, все в машину, їдемо далі. Тобто, все, що таке сліпе, криве, підбирається і сажається в машину. Сьогодні ми були в клініці, це собаці більше 10 років. Видно, що вона не один раз народжила, тобто її плодили, тварин цуценят продавали, мали якусь наживу, це комерція, це все нормально, і собака стала непотрібна, бо не може більше народжувати, ще й сліпа. Це треба лікувати, і має ще проблему з серцем. Ми виставили пост, її купили 7 тисяч людей. На жаль, ще ніхто не відгукнувся, але я думаю, що ця тварина не пропаде, тому що вона або буде знову доживати в мене, або в когось з наших волонтерів. Скільки волонтерів? У вас особисто собак? Я у не вас? Можу це сказати, бо в мене сусіди скоро мене заколять, заб'ють і спалять. А ви живете в Франківському чи за містом? Так. Тобто ви в квартирі тримаєте всі? Ні, в квартирі, ні. Ну, будинок у вас є. Там вже хтось прийшов, Юрій Адамович прийшов. Друзі, ми тоді, ми ще вас пару хвилин помучимо таки, а потім перервемося на паузу і запустимо керівника КП «Полігон». Він, до речі, став 12.10.16 року керівником. Тобто він за рік, я так розумію, зробив багато. Дуже багато. Про це ми вже будемо з ним говорити. Ви сказали, що ви є професійний юрист, у вас є освіта.
ви тримаєте на руках немічну собаку, у вас покусані руки, у вас відгризана шматок мочка пальця, пес відгриз. Як, ну, я спочатку прикольнувся, думав, що ви якось це підтримуєте, як ви докотились до такого життя, бо ви могли бути успішною бізнес-леді, як мінімум, або якимось або чиновником. Або юристом, да-да. Друзі, не все про гроші, насправді, хоча тут і гроші мають якийсь сенс. Наша програма про те, що про мотивацію, насправді. Можливо, ви зараз скажете якийсь такий спіч, що до вас завтра прийде ще більше волонтерів, більше молодих людей, які присвятять життя саме цій штуці. Бачите, ви мені задали питання про гроші програми, але, на жаль, суть мого життя не накопичувати свої гроші. Не про капітал. Та, не про капітал, тому що я його не заберу на той світ. Треба думати про той світ інколи. Скажімо так, зробити багато добрих справ, і щоб люди тебе поважали, ти знаєш, що ти не перед ким нічим не винен, не зобов'язаний, і ти зробив дуже багато справ добрих. Насамперед, тваринам, які не мають захисту, не від нікого. І я думаю, що сенс життя не в грошах, тому що гроші. Є люди, які хочуть заробляти гроші, а є люди, які в них ці гроші будуть просити, тому що це потрібна допомога. Я думаю, люди знайдуться, які нам будуть допомагати. Ті, які заробляють гроші, і не малі. Друзі, кожен має виконувати свою опцію. Так. Люди, ви повинні заробляти гроші для того, щоб, як сказав мій один товариш, мільйонер Сергій Іванович Липко, який займається туристичним бізнесом, багато ще бізнесів відкривав, свій чаю з братом свій час відкривав. Він казав: Рома, ти повинен бути багатий, тому що якщо ти не будеш багатий, ти не допоможеш ні собі, а уж тим більше іншим. Тому ставайте, будь ласка, багатійте, допомагайте домові сірка, звертайтеся до Наталки. Якщо хтось все-таки надумає взяти Фіону, яку ми сьогодні так назвали, будь ласка, знаходьте на сайті Дім Сірка. Там знайдете контакти Наталки, або знаходьте мене, будь ласка, на Фейсбук. Мене звати Роман, прізвище моє Трач, або мене в гніздечко на Вогилевича 6. Я там теж постійно. До речі, запрошую всіх на наступну програму через тиждень. Ми поговоримо на інші теми. Ну а зараз ми прощаємося з Наталкою. Спасибі за те, що ви Дякую це робите. Вам, що запросили. Не за гроші. Робите світ цей прекрасніший, хоча б принаймні для оцих маленьких чотириногих. Дякую вам. В наступному блоці ми поговоримо вже з чиновником, який відповідає за певні аспекти в цьому місті, і про якого дуже схвальні речі ми чули від нашого попереднього гостя. До зустрічі, дочекайтеся за 3 хвилини. У нього купа грошей, але одного він купити не може. Ну і чого? Динозавра! Ну і якщо ви скучили, то ми вже повернулися до купи грошей, до телеканалу 402 та до радіо Західний полюс. Привіт, Роман Трач, ведучий сьогоднішньої програми, ну і не тільки сьогоднішньої, а сподіваюся, і подальших, які будуть ще багато-багато і довго-довго. Ми продовжуємо тему про собачок. Сьогодні у нас новий гість, продовження теми в нас завдяки дому Сірка Наталці. У нас з'явився Юрій Мороз. Ви Адамович, Юрій Адамович, ви старший чоловік, ви очолюєте КП «Полігон». Дуже сильно нарікали на ваше попереднє керівництво, яке було до вас. Скажіть, будь ласка, що ви отримали, коли вступили на посаду? Ви маєте на увазі питання по відношенню до... Я маю на увазі матеріально-технічну базу, ну, ставлення ваших, ну, тих працівників до цього, до цієї проблематики, і що ви зробили, ваш досвід, тому що ви змінили реально систему, тому що ця проблема не тільки Івано-Франківську, вона по всій звичайно. Україні. Але я не чув, щоб там у Києві там, ну, Кличка хають за це. А вас хвалять. Ну, волонтери хвалять, це великого коштує. Так. Ну, що ми почали? Спочатку ми наводили контакти з домом Сірка, тому що і Наталка Когут, вона, в принципі, цю громадську організацію очолила не набагато скорше, як я очолив комунальне підприємство «Полігон». Спочатку ми знайшли спільну мову, і тоді почали вже в цьому ракурсі працювати. Ну, спочатку, в принципі, як? Ми, розумієте, якби працювали на голому ентузіазмі, тому коли ми прийшли, вже якби і міський бюджет був сформований, вже не можна було так вклинитися, але потім час по часу ми почали звертатися я до керівництва міста, до міської ради, до виконавчого комітету. Ну, хто конкретно давав вказівки все-таки допомагати вам в тих інноваціях, які ви почали робити? Ну, в принципі, я починав з Вітенка, але всі питання потім ми вирішували з Русланом Романовичем Марцинки.
тільки. Він, в принципі, що не нарада у міського голови, він фактично кожний раз мене питає, як там іде питання, особливо останніх півроку, коли у нас тяжко вирішувалося питання з відведенням землі під притулок. Ми вже про це говорили, що виділили так, землю так, Сіркові. Так, їм виділили землю, хоч це було за другий, як кажуть, заход, тому що перший раз ми звернулися, нам відмовили. Потім ми почали звертатися до народних депутатів. Наталка, я з Русланом Романовичем поговорив. Він написав лист в Держлісгосп України. І такі виділи, скільки, до речі, землі виділили? 40 сотих нам виділили. Це немало. Да, це з комунікаціями без? Ні, там справа в тому, що там комунікації будуть, тому що воно знаходиться якраз по дорозі на полігон, недалеко села Рибного. Це по дорозі, де ми завжди їдемо до полігону, а зараз ми прокладаємо там і світло у нас буде зараз. Це ми робимо, каналізаційну установку ставимо. Так що там будуть повністю комунікації. Ну, хто не знає, що таке КП «Полігон»? Розшифрує. Це така штука, яка відповідає за все сміття у місті. Ну, я так от в інтернеті знайшов. Ми відповідаємо за сміття, яке нам привозять, ми його захоронимо. За захоронення. Я все правильно хотів сказати. Ви не звозите його, там не збираєте конкретно, а відповідаєте за його зберігання. От трагедія була у нас там у Львові. Ну, давайте вже раз така історія зачепимо. Чи може статися така історія в Івано-Франківську? Ну, коли сталося ця трагедія на Грибовицькому сміттєзвалищі, мене багато дуже зверталося і журналістів, і взагалі громадських. З подібним питанням. Так, з подібним питанням я казав, що такого у нас бути не може. А чому не може? Тому що ми намагаємося дотримуватися технології при захороненні твердих побутових холодів. Це є спеціальна технологія, коли пошарно складається, тобто не дається доступ воздуху, кисню туди, і воно такого... Не тягує, то так, відбувається розпад. Ну, а тоді міське керівництво, знову ж таки, я хочу звернутися, тоді, коли це сталося, дуже серйозно до цієї справи віднеслося. Нам допомагали, було виділено наряд МЧС, чергували в такий жаркий період, коли могло таке статися, але дякувати Богу, у нас не було ніяких не запалювань, ні нічого. Ну, повернемося. Спасибі вам за відповідь. Я дуже перепрошую, ми будемо дуже швидко рухатись. Короткі питання, короткі відповіді, тому що у нас є багато їх насправді. Ну, на жаль, поки що ми не можемо технічно вивести наших радіослухачів і телеглядачів, щоб вам задавали конкретні питання. Ну, буду за них я відповідати. Прошу. І задавати ці питання. Тебе є віка питання? Немає. Скажіть, будь ласка, все-таки, ви не відкрили питання, ваш досвід зміни ставлення людей, отих працівників, які були, які, ну, реально будемо називати речі своїми іменами, які вбивали собак і здавали їх там тисячами кудись, а ви взяли, поміняли систему. Тобто ви щось зробили таке, чого не існувало в Івано-Франківську до цього часу? Ну, як? Ну, по-перше, не дуже хочу попередників, знаєте, бо завжди... Ну, доведеться. Це ж волонтер сказав, ви зрозумієте? Як ми почали свою роботу будувати? Ми почали свою роботу будувати так, що якісніше. Бо, наприклад, в 2014 році, коли я не працював, було виловлено порядка 1800 собак, а з них всього простерилізовано 400. Значить, всі решта собаки або відпускалися не стерилізовані, або... Піддавалися автоназії. За 2016 рік, минулий рік, я можу сказати, що ми майже на 100% збільшили стерилізацію собак. В минулому році ми стерилізували 530 тварин. Але і виловили в той час на 35% менше. Тобто чи можете ви дати слово як керівнику цієї структури, що жодна собака зараз не піддається автоназі, якщо це не потребує вже і фізичний стан. Ну, тому що люди бачать оцих хлопців, які ловлять, відповідно починається кіпіш. До вас погано ставляться, правда? Ну, звичайно, що, розумієте, людина бачить, якщо бачить ловця, який починає стріляти в собаку, значить він розуміє, що цій собаці вже... Кирдик. Так, що собака вже не... Значить, я хочу запевнити, громадян, що такого не робиться. Значить, дається певна доза
навіть у нас випадки, ви розумієте, що якщо дати сильну дозу, собака може через хвилинку-дві уже заснути. Ми даємо дозу дуже легоньку, і тому наші працівники можуть 20-30 хвилин за собакою ходити, поки вона не засне, і тоді її везуть на стерилізацію. Звичайно, є у нас випадки, що агресивні є собаки, що буває, але це переважно з приватного сектору, коли звертаються до нас громадяни, що, наприклад, власник цих собак, а таких безпритульних собак ми стараємося не піддавати автоназії. А скажіть, ви користуєтеся соціальними мережами? Ви особисто? Ну, в принципі, так. Тобто ви є в Фейсбуці, є в ВКонтакті? Ні, там, мене такого немає. Я чому питаюся? Ну, тому що у нас дуже всі такі активні стали, всі щось пишуть, постять. Тому що я ще вас не знав, от чесно скажу, але я вже був до вас негативно настроєний. Я тому спеціально взяв першу частину людей, які безпосередньо працюють з безпритульними собаками, а в другу частину я хотів взяти людину, яка відповідає по місту за це сиділ. Я вас шукав через міського голову, верніше, через прес-секретаря Вікторію, якщо я не помиляюсь. Спасибі, що вона це допомогла мені. І я бачу, що, знову ж таки, волонтери позитивно співпрацюють з міською владою і конкретно з вами, як керівником. Ви поміняли це співвідношення. Народ, тому я про що говорю? Ви, на жаль, не можете прокоментити, якщо десь побачите, що собаку кудись там хтось стріляє, це не означає, що вона загинула. От переді мною сидить живий чоловік Мороз, Юрій Адамович, керівник КП «Полігон», і він говорить, що ні одна собака фактично не йде, не прощається з життям от в такий спосіб ганебний, який було там мінус 2 роки тому. Я хочу сказати, розумієте, скільки є нас людей в Франківську, стільки є різних думок. Ми з благодійною організацією «Дім сірка» практикували, взагалі, є такі дуже складні ситуації, коли, наприклад, в певному ареолі знаходиться, наприклад, зграя собак. І одні люди незадоволені, що там собаки є, інші задоволені. Ми тоді намагалися приїхати наші працівники і волонтери з благодійної організації «Дім сірка», і тоді ми з людьми починали вести розмову і доходили певного консенсусу. Я хочу, щоб люди зрозуміли, що не може бути, наприклад, якщо в дворі знаходиться 6-8 собак на великій площі, якщо ми заберемо цих 6-8 собак, наприклад, всіх, і чи пристроїмо десь, що через тиждень з'явиться, не буває місце порожнє. Тому ми практикуємо так, що ми забираємо, наприклад, як є велика зграя, ми забираємо самку, стерилізуємо, щоб вже не було цих, як кажуть в народі, кичні. І тоді намагаємося 4-5 пристроїти, а 2-3 все одно вони будуть цю територію охороняти. Ну, багато нам дасть... Це один зі способів, до речі. Чому так не відбувається у Львові чи тому ж Києві? Ви не знаєте? Ну, я чесно вам скажу... Ну, я розумію, ви не можете хаяти колег. Я не вивчав досвід цих, я вивчав досвід... Луцька мені, я, по-перше, вивчав ті досвіди, які позитивні є. Цього року ми хочемо запровадити ще одну таку річ, значить, якби облік, грубо кажучи, облік безпритульних, хоч ми і проводимо, у нас є журнали, кліпси, ми будемо чіпувати. Mm-hmm. Нам вже цього року виділили кошти з міського бюджету, бо у нас завжди йшло по виділення, тому я хочу сказати зразу громадянам, що будь-які послуги, які ми надаємо, це послуги безкоштовні. Воно все фінансується з міського бюджету. Давайте про гроші поговоримо. Скільки коштує от такий сервіс, як вилов собаки, стерилізація. У вас же є якийсь бюджет? Бюджет значить, на оцю міроприємство сказати, річний, можливо, значить, яким місто виділяє? Значить, в минулому році нам було виділено 540 тисяч гривень, значить, по програмі поводження з безпритульними тваринами. Ну, якщо так коротко сказати, значить, 130 тисяч зразу пішло на це податки, ПДВ заплатити і ПДФО. Прекрасно. Значить, у нас є відділ, 5 працівників, які займаються суто, це 3 ловці, вони водії ловці, є ветлікар і фельдшер. А ці ловці це з старої команди, ви їх перевиховували? Ні одної людини ми не звільнили, і це все зі старої команди, просто... Поміняли мозги? Просто чуть-чуть треба за людьми контроль і... сказати їм, поставити правильну задачу, як кажуть. Ви хочете сказати, що ті, що займалися цими буцегарнями, вони стали добрішими?
ну, і якимось більш там людянішими. Ну, то, ну, правда, ну, ну, багато було історій. Ну, я знаю, ну, знаєте, як кажуть, ви кнутом і пряником. Ви великий молодець, то, ну, як то кажуть, це... респект і важуха. Чому всякі оці питання я вам ще задаю? Тому що у Києві був недавно скандал, десь минулого року, якщо я не помиляюсь, що місто виділило якісь гроші на... Там було виділено, якщо я не помиляюся, 10 мільйонів. Так, і там утримувалися собаки в жахливих умовах, не доїдали, ніхто не прибирав, а баблішко успішно пилили. Ну, я ще раз вам кажу, ми прийняли, якщо ви в курсі, в 16-му році ми прийняли програму по поводженню з безпритульними тваринами в місті Івано-Франківську на 17-20 рік. І там от поетапно ми вже заклали якісь кошти? Да, ми вже заклали, в принципі, ми заклали ми поки що тільки кошти, перший процес, це мається на увазі облік цих всіх безпритульних тварин, чіпування, тобто, щоб ми могли навіть... будь-який час, виловивши собаку, ми можемо чіпом побачити, бо якщо ми стерилізуємо, ми їм кліпсуємо. Ну, кліпсування це таке. Це, а чіпо... ви будете відстежувати таку собаку? Так, ми будемо відстежувати. Тобто, це з якоюсь батарейкою ця історія? Так. Тобто це, можна буде... Це, в принципі, є такий досвід, ну, досвід такий є для поводження... Це в Україні вже існує? Так, да, таке у Львові запроваджено, це за європейське, якщо я не помиляюся, гроші, але там запроваджено для домашніх тварин. Вони якось трошки це. А тут ми хочемо попробувати для безпритульних. Тобто чіпувати тільки безпритульних тварин. Ну, ви от правда, я вас слухаю, таке враження, що все-таки в місті щось міняється в позитивну сторону. Ну, я ще один такий плюс скажу про наше місто. Я позавчора навіть спеціально на телефон зняв, як дірки латали на вулиці Івасюка, які там утворилися, ну, в великій кількості. Все-таки щось робиться позитивно. Ви маєте прекрасний великий досвід. Ще раз і ще раз вам кажу спасибі. Ну, я не можу повірити. Ви так все розказуєте? Ну, все так казково. Ні, ну, чому казково? Та, звичайно, що не все так казково, і проблем є більше вище голови. Так, дайте трошки дьогтю, трошки жесті. Щось є якась проблематика? Ну, по-перше, проблематика в тому, що дуже багато появляється собак. Якщо вести просту статистику, якщо би не було завозу зі сторін, от дивіться, ми тільки практикували місто Івано-Франківськ. Тепер ми почали практикувати область. Це Наталка займається областю, бо нам все-таки не стане і можливості, і часу. А навколишніми селами. От ми недавно виїжджали в Угринів, хоча вже Тисменницький район, навіть не міська рада Івано-Франківська, але ми прекрасно розуміємо, якщо там буде, вони все одно перейдуть в Франківськ. Ми зараз працюємо усилено над автомобільним базаром, тому що там, ви розумієте, субота, неділя, там завжди багато людей, завжди багато корму, собаки є, а потім на будній день вони починають мігрувати і йдуть аж до Івано-Франківська. Тому ми там останній раз їздили, наші люди, там 10 сук було, значить, ми їх маємо стерилізувати, і це вже є дасть. Є якась гаряча лінія, куди мешканці можуть дзвонити? Да, можуть дзвонити, значить, наш номер 50-73-88, в будь-який час з 8 до 5, 50-73-88. Можна, або завжди є мій мобільний телефон, наприклад, до мене весь час дзвонить чи зі 102, чи з 1580, в будь-який час. От у мене, у нас недавно був випадок, позвонили в 9 годині вечора, що на Молодіжній 52 мужчина колонего велика, патрульні позвонили, що мужчина колонего велика собака, і мужчина якби безпритомний, і патрульні не собака може, охороняє. А собака охороняє. Ми підняли нашу бригаду, правда, наша бригада поки доїхала, ну, вона доїхала, чоловік, так. Тоді прийшов до патрульні себе. Позвонили, що вже. Бачите, от ви позитивний чоловік, от правда, клас. От чим більше таких людей буде, напевно, щось почнеться змінятися. Скажіть, будь ласка, ви власний досвід якось передаєте на райони? Ну, тому що, я розумію, ви містом займаєте, Марцинки займається містом. Ну, у нас є... У нас хороші стосунки є з надвірною. Значить, ми...
наші хлопці деколи виїжджали, значить, їм допомагали. У нас непогана співпраця є з богородчанами. Ну, Наталка працює по Калушу, але цю проблему я вже говорив, коли я виступав на сесії міської ради, я казав, що цю проблему не можна вирішити в окремо взятому місті чи в окремо взятому будь-якому населеному пункті. Це повинна бути серйозна програма, так як в нормальних розвинутих країнах, де цьому приділяється певна увага. І не тільки, я би хотів, щоб на це звернули увагу не тільки ті люди, яким, як мені, як по посаді положено цим займатися, Наталці як по крику душі, але і будь-який громадянин, бо багато є випадків, що, розумієте, люди відносяться до тварин дуже-дуже-дуже погано. Ми це знаємо, ну мені так не хочеться вже того дьогтю, бо дьогтю було від Наталки багато, насправді. Ви трошки меду нам дали, але в мене є конкретне питання, знову ж таки, про гроші. Вже звиняйте, наша така програма. Дуже. От Наталка озвучила, що на утримання 200 собак їй потрібно на місяць майже $1000. Ну, там 24-28 тисяч гривень. Ваш бюджет на рік 500 там з чимось тисяч гривень, з них 100 забирається на податки. 130. Та у вас залишається, там, грубо кажучи, 400 тисяч. Як вам вдається от втриматися на балансі? Вам треба заплатити зарплату офіційно, знову ж таки, заправити машини, купити ліки, ну, оці всі транквілізатори. Ну, і ще якісь, напевно, розходи, там, напевно, всяка електрика і все решта. У вас ще є якісь додаткові вливання, можливо, некомерційні організації вам допомагають? Ні, нам заборонено, взагалі, були такі пропозиції, але я зразу сказав, що ви, прошу, звертайтеся до дому сірка, їм більше. Ми тільки працюємо на міському бюджеті. Ну, в принципі, цього бюджету нам вистачало. Ну, я вам наведу простий приклад. Не знаю, чи Наталка говорила, якщо в приватній клініці стерилізація, там залежить від ваги собаки. Значить, так, до 5 кілограм одна, там, так, ну, я це читав. Значить, перетримка одної собаки в добу коштує в приватній клініці 100 гривень. У нас, значить, ми як стерилізуємо собаку і перетримуємо її, як залежить, як пройшла операція. Ви розумієте, це різні умови, можуть бути зима, літо, жара. Значить, у нас десь в середньому на одну собаку виходить коло 415 гривень. Це на стерилізацію і перетримку, поки ми її або передамо Наталці, або відвеземо в то місце, де... Ну, ми, ви знаєте, що ми мусимо... 415 гривень. Десь 415 гривень. Ну і на аптеці. Ні, ну та я не кажу там, якщо точніше, я вам скажу, точніше, це там 415.93 чи що. Боже, і сюди так. Це все фінансується з міського бюджету. Ну, ми можемо тільки, ви розумієте, що ми організація, яка, в принципі, заробляємо гроші, бо ми захоронюємо тверді побутові відходи, у нас є відходи, у нас є свої кошти, то такі питання, як там, наприклад, десь щось треба в благодійній організації допомогти, там у нас є ще така, як значить, в Павлівці, якщо ви знаєте, там, ну, там... Ви розкажіть радіослухачам і більше телевізор. В Павлівці теж є, значить, така організація, де вони утримують безпритульних тварин, але вона якби підпорядковується, якби звучить як обласна, тому вони менше від нас, але от недавно, ну, як в грудні місяці звернувся керівник цієї організації, він звернувся до міського голови, а міський голова, то ми йому там допомагали, йому там треба було купити якісь там речі такі, щоб це... То це ми вже стараємося з свого бюджету. Спасибі. Значить, з нами був Юрій Мороз Адамович. Юрій Адамович, ну, а ваше покликання яке? Наталка там юрист за освітою і волонтерить. А ви звідки от такий прекрасний взялися чиновник, яких я в принципі не люблю? Ну, насправді, от я до вчитель вас по освіті. Проникся до вас повагою дуже. Я вчитель по освіті. І, а коли ви стали чиновником? А і коли почали займатися? Чому саме от, я, туди пішли? Як сталося? Це вже особисте питання, ну, не стосується бізнесу. Це далека, довга історія. Я пропрацював декілька років вчителем і досить хорошим вчителем був, наскільки в мене, наприклад, учні мої, от, головний редактор газети «Вперед» Володя Заник, Тисменницького району, це мій учень, я його випускав. А після того так сталося, що я пішов в бізнес, я довгий час працював на спіртоб'єднанні, а потім так сталося, що я пішов сюди.
Ну, це така була коротка версія. Біографічна. Та біографічна від Юрія Адамовича Мороза про його трудовий шлях. Ви вже очолюєте підприємство, це третій рік. От вам бажаємо, щоб так і далі було, і щоб волонтери хвалили міську владу, а не тільки хайли. От все-таки я щось знайшов позитивне. Перший раз, до речі, за декілька місяців у міській владі. І я вам чесно скажу, що я теж, я ж житель корінний франківець, 57 років прожив у Франківську, то я завжди чув, що не було контакту між владою і цим, ну, особливо я вже по роду своєї діяльності з благодійними організаціями, які опікуються безпритульними тваринами. А тут, слава Богу, якось, особливо як останній рік, родилось. Коли ми... Так, якось воно, знаєте... Сталося. Ну, я кажу, багато це, що програму ми прийняли, це дуже важливо, все-таки програма на 3 роки. Фінансування буде, бо нам задавали питання, коли, розумієте, коли ми приймали цю програму на сесії, задали питання, бо я писав в програмі перелік заходів, які ми плануємо провести за 3 роки. Ну, а задали питання залу, а чому ж нема під це фінансування? Як ви розумієте, що зараз такий час, що якщо ми закладемо на певну роботу 30 чи 300 тисяч, пройде півроку, ці 300 тисяч вже може бути. Та. Тому питання стоїть. Але фінансування, я кажу, через тиждень, якщо Бог дасть нам здоров'я і погоду, через тиждень ми вже почнемо площадку під Дім Сірка робити. Спасибі. Друзі, в нас був в гостях Юрій Адамович Мороз, керівник КП «Полігон». Я скажу, що це людина, ну, з великої букви. Я чесно вам от зізнаюсь вже, я до вас так дуже сильно проникся. Є моя улюблена книжка «Стратегія Голубого океану», де описується, як в 70-х роках, прийшовши на свою посаду, новий керівник поліції Нью-Йорка змінив повністю систему поліції в місті. І самого криміналізованого міста він за 3 роки зробив чи саме найбезпечніше місце, при тому не збільшуючи бюджет. От переді мною стоїть людина, яка, не збільшуючи бюджет, не змінюючи людей, не звільнивши жодного працівника, припинила відстріл собак, утилізацію, а почалася нормальна європейська практика стерилізації, спілкування з волонтерами, співпраця городян і влади. Ну, от така позитивна в нас людина в нас була в гостях. І от такий от позитивний, позитивне завершення ефіру. Ну, напевно, ми на цьому будемо завершити. Якщо ви хочете щось сказати позитивне нашим друзям, гостям, радіослухачам. Я бажаю всім радіослухачам, щоб вони вірили в світле майбутнє нашої держави і завжди були патріотами свого рідного міста. Зразу ми багато що зможемо зробити. І робіть свою улюблену справу. З нами був Юрій Мороз. В минулому викладач, а тепер керівник КП «Полігон». За пультом була... Хто? Я, Віка Петрова, що з вами залишаюся, та. Та, залишаєшся. Ну і на камері Андрій. До зустрічі з вами у наступний, верніше, в цей четвер. Ми проговоримо на різні, знову, цікаві тематики. І знову ж, виключно про гроші, хоча ми трошки сьогодні відійшли від них, але все було кльово. Спасибі, до четверга. У нього купа грошей, але одного він купити не може. Ну і чого? Динозавра. Купа грошей.